Привіт! Це програма «Крим Реалії», спільний проект Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Роман Спірідонов. Затверджена 24 березня 2021 року президентом України Володимиром Зеленським стратегія деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму передбачає дипломатичні, військові, інформаційні та економічні дії для деокупації Кримського півострова. 20 листопада цього року Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News наголосив, що Україна не може юридично визнати будь-яку окуповану територію України, зокрема Крим, російською. Він зазначив, що готов повернути півострів дипломатичним шляхом. Чи означатиме ця заява, що Україна відмовляється від військового шляху деокупації? Якщо так, то чому? Та як відреагували на це у Криму? Поговоримо про це зараз. Тема дня. В інтерв'ю Fox News президент України Володимир Зеленський заявив, цитую, «Ми не можемо юридично визнати будь-яку окуповану територію України російською. Йдеться про ті території, окуповані Путіним, до повномасштабного вторгнення з 2014 року. Юридично ми цього не визнаємо, ми цього не приймаємо», заявив президент. А ось на питання, чи готовий він відмовитись від Криму заради припинення війни, відповів так. Далі ще цитата. «Я вже говорив, що ми готові повернути Крим дипломатичним шляхом. Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Ми розуміємо, що Крим можна повернути дипломатичним шляхом», заявив Зеленський. Як цю заяву сприйняли представники корінного народу Криму, кримські татари, ми запитаємо у члена Меджлісу кримсько-татарського народу Іскандера Барієва. Він з нами на зв'язку. Іскандере, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Донедавна і у цій студії також ми неодноразово говорили про те, що Крим буде звільнено військово-дипломатичним шляхом. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну дипломатичний шлях начебто відійшов на другий план. А от зараз, після інтерв'ю Зеленського Fox News, здається, що головний акцент на дипломатію. От як у Меджлісі сприйняли цю заяву? В першу чергу, я зараз поки що не можу сказати про позицію Меджлісу, але я скажу свою особову думку і думку людей, з ким я спілкувався, мається на увазі представники кримськотатарського народу. Чому я не можу говорити зараз про позицію Меджлісу? Тому що ми ще не встигли обговорити це питання, але напередодні у нас була заява про те, що заява Меджлісу кримськотатарського народу, що всі ці, скажімо, розмови про мир, в яких не буде брати, скажімо, представницький орган, і в яких Крим стає там на якісь різні там довгі, різні такі процеси, наприклад, як там 15 років чи 10 років та інше, ми якраз таки в цій заяві ми чітко визначилися, що Крим є частиною України, і тому, коли ми говоримо, що процеси деокупації мають бути всюди. А що стосується самої заяви, то тут, в першу чергу, навірно, як президент України, яка знаходиться під ударом, під загрозою з боку окупантів, то дійсно треба і, можливо, необхідно говорити про дипломатичний шлях. Але у нас вже є досвід, коли з 2014 року по 2022 рік про Крим намагалися говорити. При всьому тому дипломатичним шляхом Росія ніяким чином не намагається це вирішувати, і вона взагалі вважає, що Крим є частиною Російської Федерації. І вони заявляють про це. Крім того, вони вже говорять не тільки про Крим. Давайте будемо відвертими. І, звісно ж, коли президент говорить, що десятки тисяч жертв, це з одного боку дійсно для кожного українця, це кожна жертва, це велика проблема. З іншого боку, а чому ми тільки про це говоримо про Крим? Чому ми про це не говоримо про Луганську область, про Донецьку область? І тут якраз таки одразу ж задаюся питанням наступним.
Чому стратегію деокупації, реінтеграції Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, яка була розроблена і прийнята у 2021 році, зразу ж після спочатку повномасштабної агресії не були внесені зміни в цю стратегію. І якраз таки це пов'язано з цими процесами, коли у державі в стратегії чіткі, у зв'язку з тим, що змінилися умови, у зв'язку з тим, що країна-агресор почала повномасштабну воєнну агресію, тому тут якраз мова і стає про те, чому досі ми в нашій стратегії не внесли зміни. Від які зміни залежать далі які плани державні і так далі, що нам треба робити. А які зміни ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що у 2022 році, коли розпочалася повномасштабна агресія, в стратегії деокупації та реінтеграції мали бути внести вже, тому що в той стратегії дійсно там тільки звільнення Криму дипломатичним шляхом. Там в той стратегії нема шляху звільнення з учетом там повномасштабної агресії чи військовим шляхом. І отут якраз таки, на мій погляд, тут більше треба говорити про те, а що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити повну безпеку для України. Як ви оцінюєте дипломатичні можливості звільнити Крим? Дійсно, кожний конфлікт має закінчуватися дипломатичним шляхом. Дійсно, тут ми бачимо процеси, коли санкції починають все більше і більше працювати. І то, що, наприклад, даже там в Росії з'явилися великі такі проблеми з дефіцитом сливочного масла, наприклад. І це говорить про те, що дійсно санкції можуть впливати. Але тут ми можемо, звісно ж, брати там приклади Німеччини після Другої світової війни, коли вона була розділена на дві частини. Але тут напряму не можна порівнювати ситуацію з Кримом. Тому що в Криму за цей час, вже за 10 років, дуже багато чого змінилося. Змінюються покоління. Наприклад, в цьому році будуть перші випускники шкіл, які пішли в перший клас і вже в окупованому Криму, і закінчили школу, вірніше, в цьому році. Тут мова йде про те, що дипломатичний шлях, він може бути тільки тоді, коли у України будуть такі переможні позиції. А коли Україна зможе продемонструвати, що вона має силу, що вона може зробити це і військовим шляхом, і тоді Росія може піти на поступки. В іншому, я не думаю, що Росія піде на поступки, і що в поступках ми можемо розглядати. От це велике питання. От над цим треба зараз думати. Тому що це той план, або пам'ятаєте ту промову Путіна, коли він говорив і про території, і про те, що НАТО треба відвести до 1997 року. І от тут питання. Піде на це Сполучені Штати Америки? Підуть на це Сполучені Штати Америки чи ні? Або підуть на це європейські країни? Тому що тут мова йде вже про східні європейські країни, які є членами ЄС, про північні європейські країни, які, скажімо, після повномасштабної агресії стали членами НАТО. Я думаю, що вони будуть проти. І тому от зараз та ситуація, коли дійсно багато залежить від того, наскільки ми будемо більш впливати на позицію політиків як Європи, з позиції того, що це їх в першу чергу безпека, в тому числі і на Сполучені Штати Америки. Тому тут, поки у нас не буде таких переможних позицій, я вважаю, що ми не можемо йти на переговори з Путіним, тому що він буде диктувати.
в перемовинах. Дякую вам, дякую, Іскандере, що були з нами на зв'язку. А я нагадую, з нами на зв'язку був член Меджлісу кримсько-татарського народу Іскандер Барієв. Повернемось до розмови за декілька секунд. Важливі події на півострові, наслідки воєнних дій та життя кримчан. Усе найважливіше на Крим Реалії. Слова Володимира Зеленського про дипломатичний шлях деокупації Криму пролунали на новому політичному тлі. Новообраний президент США Дональд Трамп може запропонувати Україні відмовитись від вступу до НАТО для того, щоб заморозити війну. Принаймні про це писала Wall Street Journal з посиланням на свої джерела, близькі до Трампа. Німецький канцлер Олаф Шольц вже телефонував Путіну, а Reuters з посиланням на 5 джерел стверджують, що Путін готовий обговорювати з Трампом домовленості про припинення вогню, але без жодних суттєвих поступок. З нами на зв'язку кримський політолог Євгенія Горінова. Вітаю вас. Доброго дня. Чи можна сприймати слова президента України про дипломатичний шлях звільнення Криму як сигнал до учасників можливих перемовин, та як слід їх сприймати? Ну, знаєте, в принципі, якщо говорити про позицію нашого президента Зеленського, то вона змінювалася протягом цього повномасштабного вторгнення. Тобто така ж ідея про виключно дипломатичний шлях і неможливість військовим шляхом відвоювати Крим була ще навесні 2022 року. А потім восени трошки змінюється риторика, говориться вже, що можливий військовий шлях, а в 2023 році вже військово-дипломатичний шлях лунає на Кримській платформі. Тобто сьогодні знову говориться виключно про дипломатичний шлях. Я не виключаю, що за деякі буде знову ж таки риторика військово-дипломатичний шлях тощо. Тому тут я не думаю, що це прям такий відкритий сигнал. Це про те, що це про один із таких із напрямків. Безумовно, хоча мені здається, що повністю політика вона не абсолютно незмінна, і вона залишається в тому ж форматі, якому вела, що це військово-дипломатичний шлях. Як з 23-го року воно було запропоновано, що безумовно військовим шляхом військовий шлях не є найбільш таким раціональним і привабливим для України, тому що це дійсно дуже велика кількість жертв з нашого боку може бути, але вийти на певні такі рубежі, які дадуть можливість тиснути на Росію і змусити Росію відмовитися від Криму, вивести з Криму свої війська, бази тощо, вона безумовно має бути. Ну і ми бачимо на прикладі українських дронів, морських дронів, ситуацію з Чорноморським флотом. От відповідно така ж має бути ситуація і з сухопутною частиною, для того, щоб поступово Росія пішла з Криму. Що стосується планів Трампа щодо майбутнього миру, перемир'я і Криму, відповідно, в даному випадку, то я вважаю, що поки в Трампа немає жодного плану, і поки це все просто йде такий зондаж ситуації і зондаж позиції України щодо того, яким чином, на які поступки вона може піти для того, щоб закінчити цю війну, або хоча б для того, щоб закінчити таку активну фазу військових дій і якесь перемир'я укласти. Тобто, я не думаю, що це якісь такі глобальні вже плани існують, поки, скоріш за все, це просто йде підготовка до можливих переговорів. А от з чим саме ви пов'язуєте такий акцент у словах Зеленського і саме зараз? Я думаю, що це пов'язано дійсно з дуже важкою ситуацією на фронті, тому що ми розуміємо, що Росія зараз бросає абсолютно всі сили, які в неї є, навіть вже Північну Корею додає, тобто для того, щоб отримати те, що вона поставив Путін для своїх військових цілей. Я так розумію, що це насамперед має бути повністю Донецька область, вони хочуть її захопити. Ну і безумовно, що також в них є бажання щодо Запорізької частини, яку вони не контролюють тощо. Тому мені здається, що якраз в цей момент дійсно Путін готовий на багато різких, може навіть кроків, і ми це бачили, відповідно використання цієї незрозуміло якої досі ще ракети по Дніпру, що було зроблено.
Це також свідчення готовності Путіна йти на радикальні кроки, відповідно, і в контексті цих дій, можливо, президент якраз і вважає за потрібним сказати, що дійсно варіант дипломатичний для нас може бути більш доцільним на певному етапі, тому що це дійсно звільнення, військове звільнення Криму, воно буде дуже дорого нам коштувати з точки зору людського ресурсу. І це є дійсно правдою. Тому, можливо, в такому форматі і була зроблена ця заява. Але я не виключаю, що якщо зараз ми отримуємо обіцяну, знову ж таки, обіцяну зброю і якісь нові будуть успіхи української Збройних сил України на фронті, маю на увазі нові удари, на кшталт тих, що були в Покутській області з цьому там центру прийняття рішень, то що або будуть нові удари, я не виключаю, що риторика буде трошки змінена, і це буде знову ж таки військово-дипломатичний сценарій повернення Криму. Тому сьогодні дуже швидко, швидко змінюється риторика, змінюються меседжі, тому що дуже швидко змінюється політична умова, політична ситуація. Ну, взагалі цікаво, на фоні ескалації дозвілу бити по російській території американськими ракетами та удари російськими балістичними ракетами середньої дальності якось не співпадає з такою мирною заявою Зеленського. Чи вам так не здається? Ну, ви ж розумієте, що це ж була це не заява, це, мені здається, було інтерв'ю. Інтерв'ю, да, Fox News. Да. Це ж, в принципі, не офіційна заява, яка лунає з Офісу Президента, як офіційна заява, як офіційна позиція України. Це заява в інтерв'ю. Навіть не заява, це фраза, це теза з інтерв'ю, яке дає президент американському телеканалу. Так, можливо, він говорить, дійсно такий меседж посилає, що ми готові на певні поступки, хоча я не думаю, що це така однозначно офіційна позиція. Скоріше за все, знову ж таки, це певна ігра, і цей момент, що дипломатичний шлях визволення Криму важливий, так, але я ж кажу, що в наступному інтерв'ю може бути якраз зовсім інша позиція, що військово-дипломатичний шлях. Немає в нас чіткої, однозначної, на мою думку, зараз лінії щодо того, яким має бути шлях звільнення Криму. Якщо стоїть питання, якщо, наприклад, ми будемо говорити про ті думки, які лунають в оточенні майбутнього, вже новообраного президента Трампа щодо того, що Крим якраз буде і Донбас будуть якраз такою ключовою умовою переговорів, і що Україна має неофіційно відмовитися від цих територій, тобто сказати, що це буде якраз повернення потім дипломатичним шляхом тощо, і я не думаю, що на це піде Україна на такий варіант подій. Тому тут зараз буде дуже багато розмов, буде дуже багато різних версій, різних ідей, але поки це не буде проголошено офіційною позицією України, я не думаю, що воно буде проголошено офіційною позицією, тому, відповідно, ми не можемо розцінювати це як дійсно крок України до відмови на певний час від Криму, тому що ми розуміємо, що повернення дипломатичним шляхом воно може зайняти і 5, і 10, і 20, і 50 років. А от цікава реакція в анексованому Криму. Підконтрольні Кремлю кримські політики сприйняли слова Володимира Зеленського про те, що Україна не може витрачати десятки тисяч людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернути до України, як відмову від Криму. От, зокрема, депутат Держдуми від Криму Михайло Шеремет заявив, що Зеленський начебто прозрів, якщо у нього, цитата, з'являються думки про неможливість силовим шляхом відторгнути Крим, який давно є невід'ємною частиною Росії, але, на жаль, ціна цього пізнього прозріння українського диктатора надто дорого обійшлася Україні та українському народу, сказав Шеремет в інтерв'ю РІА Новості. От як вважаєте, чому підконтрольні Росії політики та чиновники так реагують?
Ну а яку ви хочете від них ще реакцію? Це ще така достатня. Я думала, що будуть інші реакції. Тут ще в принципі більш-менш адекватна реакція щодо того, що Крим знову ж таки постійне повторювання, що Крим є частиною Росії, споконвічна частина Росії. Ну і далі всі ці наративи, не хочу їх повторювати. Але ж головне, що в принципі це те, що вони вже десь з півроку, напевно, з літа просувають цю тезу про ці стамбульські домовленості, де якраз які начебто були в березні 2022 року, де начебто Україна погодилася відмовитися від Криму або заморозити це питання там на 15 років відповідним чином. І от вони начебто повертаються до цього моменту, натякаючи на те, що можна ж було зробити це ще в березні 22 року, відмовитися від Криму, і тоді відповідно у тих тисяч українців, які загинули, їх би просто не було, тому що якщо позиція Зеленського була б правильна в той самий момент. Тобто це абсолютно ті наративи, які були, які вони просувають сьогодні, намагаючись знову ж таки гратися з цими стамбульськими домовленостями, які чи були, чи ні, чи це вигадка російська, чи відповідно ми ж не маємо інформації про те, що дійсно було там, які були, чи це був просто ультиматум Росії відповідним чином і відповідь України негативна. Тобто тут вся Росія грається якраз на тому, щоб знову ж таки тиснути і на Захід, тиснути і на Трампа, тиснути і на Україну, і на Зеленського, і на головне тиснути на українське суспільство для того, щоб змусити українців якраз погодитися на будь-які умови Росії, не думати про кордони 1991 року, а хоча б там заморозити на цій лінії фронту, яка є, припинити війну тощо. Тобто це ж ця російська риторика, вона зараз буде дуже жорсткою, дуже агресивною. Вони все це будуть підкріплювати безумовно ударами, серйозними ударами по нашій енергоструктурі, по містам тощо. Тобто вони будуть тиснути, вони будуть давити для того, щоб продавити свою позицію. Для нас головне завдання в даному випадку це витримати, все суспільство я маю на увазі, витримати весь цей інформаційний шум, весь інформаційний галас і вистояти в цій ситуації. Дякую вам дуже, дякую, що були з нами на зв'язку. Євгенія Горінова, кримський політолог, була з нами на зв'язку. Це все на сьогодні. В студії для вас працював Роман Спірідонов. Підписуйтесь на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про нові відео. Але будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки в Росії та на тимчасово окупованих нею територіях Крим Реалії визнані небажаною організацією. Бережіть себе, кримчани мають право знати.